У нас уже майже 1 мільйон осіб, які є тимчасово переміщені. Це ті люди, які були заручниками російських терористів, але які покинули територію Донецької і Луганської областей. І зараз вони проживають на всій території України і потребують допомоги. Додатково майже 3 мільярда гривень ми виділяємо на допомогу тимчасово переміщеним особам. Це тим людям, які позбавились своєї хати, які позбавились роботи. І це відповідальність української держави і кожного з нас допомагати українцям, які потерпають від російського тероризму. Третє – по медикаментам. З-за росту курсу нам треба додатково додати 600 мільйонів гривень на закупівлю медикаментів. І ми це робимо. Четверте, коли ми вели дискусію при прийнятті закону про державний бюджет з фракціями, було прохання від фракцій збільшити обсяг коштів на гемодіаліз, на мамографи і дати можливість профінансувати додатково тих людей, які потребують допомоги від держави. Формально гемодіаліз – це відповідальність місцевої влади. Але центральний уряд не може залишити цих людей без допомоги. Тому ще 400 мільйонів ми виділяємо з державного бюджету на допомогу хворим людям.